Міністерство юстиції спільно з експертами і колегами з Міністерства економіки буде ініціювати на найближчих засіданнях уряду. Ми сьогодні засилаємо на погодження уточнений план заходів щодо спрощення ведення бізнесу в країні, для того, щоб в цьому році ми так само отримали чітку дорожню карту в цій сфері і виконали ті плани і зобов'язання, які озвучував чинний уряд, про те, що до 2018 року ми повинні війти в топ-50 компаній в загальному рейтингу. Експерти порахували, які потенційні збільшення в рейтингу Doing Business відбудеться завдяки тим новаціям, які ми зробили в минулому році. Якщо в минулому році Україна була на 30-му місці по веденню бізнесу в частині реєстрації бізнесу, тобто це був хороший результат, тому що ми тоді в 2014 році зробили так само прорив фактично вдвічі, то в цьому році ми очікуємо, що по цій позиції ми будемо на 16-му місці серед всіх країн, без виключення, які входять до даного рейтингу. Те саме відбулося з реєстрацією права власності, тому що якщо в минулому році ми по простоті реєстрації власності в загальному рейтингу були на 61-му місці, в цьому році ми очікуємо, що ми отримуємо результат 34-те місце. Так само майже вдвічі ми покращили свій результат. Що стосується захисту прав інвесторів, то тут взагалі у нас є унікальна позиція. І теж я пам'ятаю, як проходив через парламент закон щодо внесення змін до законодавчих актів щодо захисту прав інвесторів. Він проходив через шалений спротив профільних комітетів і окремих народних депутатів, але все ж таки був проголосований. І тут Україна може отримати з 88-го місця по захисту прав інвесторів, 7-ме місце в світі. Для простих українців цей рейтинг – це не просто якийсь повинен бути умовна цифра. Це те, що дає можливість інвесторам, іноземним інвесторам оцінити державу і визначитися щодо інвестування сюди глобальних інвестицій. Середній підрахунок, який роблять експерти Світового банку, один пункт в рейтингу Doing Business приносить державі близько 500-600 мільйонів доларів інвестицій.